Ну, по-перше, я чув про суворий карантин, але суворий карантин теж не зовсім зрозуміло, що в цьому розуміється, тому що він може бути дуже суворий і може бути менш суворий. Я все-таки проти повного суворого карантину, особливо ще й на Різдво і на Новий рік. Тепер щодо вакцини. Ну, я думаю, що люди відстежують, що робиться в світі. Вже давно говорили про те, що вакцина над вакциною працюють найкращі наукові колективи світу. І зрештою, вже понад 200 прототипів вакцин зроблено. Але в реаліях є 9-10 вакцин. Певні з них вже закінчили клінічні випробування, третю фазу. Деякі завершують. Тобто, в найближчим часом ми будемо мати 8-9-10 реальних вакцин, які будуть підтверджені Всесвітньою організацією охорони здоров'я, які будуть американські затверджені Food and Drug Administration, які з'являться на ринку. Тобто вони будуть чи продаватися, чи будуть розповсюджуватися країнами, які закуповують ці вакцини, потім будуть розподіляти їх серед свого населення, чи зовсім безкоштовно, чи за дуже низькими цінами, я думаю. Пане Сергію, отут виникає зразу запитання: а вистачить, якщо пандемія справді вона всесвітнього масштабу, то скільки ж треба виготовляти цього Ну, продукту? досить легко. У нас населення планети понад 7 мільярдів. Теоретично, якщо буде дві ін'єкції, а більшість вакцин будуть вимагати дві ін'єкції, то значить понад 14 мільярдів. Не всі будуть вакциновані, але бажано, щоб були вакциновані хоча б 65-70% населення. Значить, уявіть собі, приблизно нам треба буде мати біля 10 мільярдів доз вакцини. Звичайно, вони відразу не будуть зроблені. Вже, я думаю, ті фірми, які продемонстрували, ті компанії фармацевтичні, які продемонстрували, що їхні вакцини є ефективними, це в першу чергу американська Moderna, це американська спільно з німецькою розробкою BioNTech, Pfizer, ну і AstraZeneca, і буде зараз Johnson & Johnson, можливо, російська вакцина, коли завершить в січні, в лютому свої випробування, потім китайські вакцини. Всі вони робляться на різних платформах, тобто різні підходи, але думаю, всі вони будуть приблизно мати однакову ефективність, ну більш-менш. І вони вже починають вироблятися, я думаю, вже є мільйони доз. Ну, до Нового року будуть десятки мільйонів доз, але, звичайно, цього недостатньо для того, щоб насправді проімунізувати населення навіть Європи чи навіть тих країн, які заплатили якомога більше. Вакцинація в світі, я думаю, реальна відбудеться з середини наступного року до кінця наступного року. А потрібно вакцинуватися тим, хто вже перехворів на ковід? Я думаю, що потрібно, воно не завадить, але все-таки я думаю, ті люди, які вже перехворіли, вони повинні були б надати можливість в першу чергу проімунізуватися тим, які ще не хворіли. Ну і тиждень на громадському радіо. Програма про серйозні речі, які стосуються усіх нас.